Ну, ми проводимо місячник відкритих дверей, де лікар-мамолог буде приймати всіх жінок з направленням, і які звернулися самостійно до лікаря-мамолога, в яких є якісь проблеми, якась патологія або якісь питання з приводу новоутворень грудної залози. Стартує 17 жовтня, це напередодні перед Всеукраїнським днем, 17 жовтня до 16 листопада. З 9 до 14 години у всі будні або робочі дні.